Ти знаєш, чому Новий рік дійсно от унікальне свято? Чому? Тому що лише під час Нового року збувається з полиць магазинів усе, що в інший час збути просто неможливо. І навіть маски криси можна продати прямо зараз, хоча прийдешній рік бика. А що б ти хотіла, щоб у глядачів 100% у наступному році збулося? Ну, я б хотіла, щоб всі були щасливі та здорові. І щоб нарешті ця пандемія закінчилась. Та так. Щоб зима була сніжною. Сніжна. І нехай вона буде сніжна, щаслива. І прямо зараз на цій сцені про сніг, здається, і про зиму буде пісня. Не про літо ж, та, під час новорічного концерту співати. Тому, шановні пані та панове, усі перед телевізорами зустрічаємо Сергій Мироненко! Я називав тебе зима, метель, мила. І ти со мною холодна, тогда була. Мне так хотелось растопить твои снега, чтоб до конца тебя испить до дна, до дна. Тебе сходил с ума. Зима, я понял вдруг, ты у меня теперь одна. Зима. И вспоминая про метель, когда за окнами апрель, я жду февраль, и звезды стали холоднее. Замерзаю без моей зимы, зимы, зима средь белых вьюг. Я по тебе сходил с ума. Дорога моя країна, вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб
в слідуючому новому році, в цьому новому році, 2021-му, білого металевого бика, нехай буде всім нам здоров'я, любов, натхнення і трішечки везіння. З Новим роком!